Наталія Дикдалович відкриває повідомлення у телефоні чоловіка. Там їхня переписка під час перебування Андрія на Майдані. Боже, бережи себе. А це речі, які Андрій спакував у сумку з Майдану. Посвідчення, перепустки, прапор, який завжди був з ним. Кожного дня були такі перепустки. І по цих можна було відслідковувати, коли він там був. Це є на всі дні. 11 грудня беркутівці вхопили Андрія і хотіли змусити стати перед ними на коліна. Але попри побої і погрози, чоловік цього не зробив. 19 січня майданівця поранили. Куля потрапила під око. І він подумав, що це осколок гранати або осколок бруківки. І він себе рукою зловив за це око і розвернувся, і каже, якісь хлопці до нього підбігають. А він віднімає руку і каже, око є, а цей каже, є. Ну, він каже, раз око є, це все нормально. А додому він приїхав, це вже в лютому, коли вже заживало. А він був на Майдані. З пораненим оком вже через 2 дні він знову на Майдан. Востаннє з чоловіком Наталя розмовляла о 3-й годині вночі 20 лютого. Каже, мені би було прикро, якби...